Андріян Гутник вже з нами, депутат Львівської міської ради. Андріяне, вітаємо вас. Доброго дня. Що вам відомо про вибухи сьогоднішні у Львові? Скільки, куди, все, що можна озвучити, озвучте, будь ласка, в нашому ефірі. Насправді військова адміністрація говорить про 4 вибухи. Дуже величезне прохання до всіх львів'ян не поширювати жодної інформації, жодних відео, жодних фотографій. Місто працює спокійно. Я думаю, що це було таке попередження для львів'ян і багатьох осіб навмисно переміщених, які зараз знаходяться у Львові, для того, щоб вони не нехтували сигналами повітряної тривоги. І коли вона відбувається, повітряна тривога, всі, щоб все-таки достатня кількість у Львові бомбосховищ, вони всі надійно облаштовані. І треба терміново не нехтувати тими тривогами і все-таки спускатись в бомбосховище. Можливо, Львів трохи був розслаблений в цьому плані. Наскільки ми розуміємо, що офіційних даних від Львівської військової адміністрації наразі немає. Я думаю, що Львів як працював спокійно, так спокійно працювати і буде. Це надійний тил Збройних сил України, надійний тил держави зараз. Все працює, все під контролем, стабілізовано повністю і рух транспорту, деякі напрямки транспорту змінені. Залізнодорожний вокзал, з'являється інформація в неті, що якраз там якась величезна проблематика. Ніякої проблематики на залізничному вокзалі немає. Вокзал працює в звичному режимі. На під'їзді до міста Львова, коли почали вибухи в районі міста Львова відбуватись, сьогодні зранку призупинене було надходження потягів до Львова. Зараз повітряна тривога вже відмінена. Потяги продовжили рухатись до Львова на залізнодорожну станцію Львів. Над містом, так, дійсно, є ще залишки диму. Але ще раз наголошую, що це такий, можливо, як сигнал був для львів'ян і гостей нашого міста, для того, що всі мають згідно норм і правил військового часу, коли є повітряна тривога, спускатись в бомбосховища. І через півгодинки, годину, наразі в нас вони не такі довгі, ці повітряні тривоги, повертатись назад на гору до спокійного життя, до нормальної роботи, яка зараз необхідна для фронту. І багато чого робиться якраз корисного, зокрема у Львові. І ми продовжуємо це робити. Тому Андріане, а чи відомо, які були які це були ракети і чи спрацювала ППО? Ну, відомо, що візуально на в Івано-Франківській області сусідній, коли долітали, скажімо так, ракети, вони летіли в одному керунку, і просто візуально на блокпостах є інформація, що їх бачили, як вони просто повернули в сторону Львова. Тобто це були якісь керовані ракети, які летіли в одному напрямку. Ну, повітряна тривога попереджала, що це летять ракети в сторону Західної України, але вони були направлені на Івано-Франківськ, і в останній момент були повернуті в напрямку Львова. Ну, так сталася така ситуація зараз. Через це не встигло спрацювати протиповітряна оборона? Через зміну курсу? Ну, можливо, я думаю, зараз військові найближчі години дадуть більш детальну інформацію. Єдине, що чітко можу сказати, що у Львові стабільна ситуація, відмінена повітряна тривога, є ще невеликі залишки диму над містом, немає ніякого такого зайвого запаху, скажімо так. Ну, пише, що тхне соляркою. Ну, десь, можливо, там, де біля диму, якісь такі запахи, ну, повідомляють львів'яни, що є, але, ну, нічого критичного, катастрофічного немає. Львів повертається в звичний робочий ритм. Адріана, скажіть, будь ласка, як от міська рада Львова зараз, в якому вона режимі працює? Я знаю, що Київська міська рада регулярно зустрічається сесія скликається і ухвалюються якісь важливі для міста рішення. Як це в місті Лева відбувається? Всі важливі для міста рішення в нас передали повноваження виконкому Львівської міської ради. Все, що потрібно для військового часу, це стосується і до військової галузі, і до, скажімо так, можливо, пошиття якихось там військової форми. Все прекрасно фінансується і приймаються рішення виконкомом Львівської міської ради. На минулого тижня зустрічались керівники фракції з міською головою.
проговорювали питання, чи дійсно необхідно проводити сесії Львівської міської ради. Всі порозумілися, зрозуміли, що більшість це, можливо, якісь політичні заяви, які ми зрозуміли, що зараз наразі нікому не потрібні. Львів нормально працює зараз в такому режимі, який має працювати. Домовили, що, можливо, після Пасхи, якщо насправді будуть якісь для прийняття рішень, якісь важливі питання, можливо, буде і ухвалена, можливо, буде і проведена сесія. Всі оголосили про це, що жодних земельних, жодних комунальних питань наразі взагалі ні в кого навіть немає ніяких думки і не можуть розглядатись. А що потрібно буде для обороноздатності, скажімо так, міста і для тимчасово переміщених осіб у Львові? Ну, можливо, для того треба буде якісь ухвали провести. Наразі місто працює, ми обходимось без сесії Львівської міської ради. Дивіться, Микола Княжицький, народний депутат України, пише, що є загиблі і поранені, серед них дитина, щодо вибухів у Львові. Чи немає у вас зараз такої інформації для підтвердження? Я би все-таки дочекався офіційної заяви військової адміністрації Львівської області і після того щось би коментував. Ми всі розуміємо, що зараз всі політики повинні бути поза політикою. Але я думаю, треба навпаки стабілізувати ситуацію, ніж трохи розказувати завчасно про якісь висновки, що хтось десь почув і бачив якісь можливі фотографії. Тому ми перевіряємо інформацію, можливо, у вас була підтвердження. Всіх закликаю. Дякую вам. Львів'ян перестати надсилати один одному фотографії. Всі до роботи. І йдіть, будь ласка, в укриття, коли лунає сигнал тривоги. Про це Андріян Гудник каже, і ми підтверджуємо. Андріане, дякуємо вам, депутат Львівської міської ради.